Підтримка американських друзів. На Хмельниччину вчергове надійшов гуманітарний вантаж від американської організації August Mission. З перших днів війни люди, котрих об'єднала організація, працюють для підтримки внутрішньо переміщених осіб та Збройних сил України. Це третя доставка наша велика, така саме в місто Хмельницький. Не збираються зупинятися і буду допомагати і надалі. У нас з August Mission працюють волонтери саме з Америки, які приїжджають безпосередньо звідти. Серед отриманого вантажу – речі для потреб захисників та внутрішньопереміщених осіб, продукти харчування. З August Mission ми співпрацюємо вже з початку повномасштабної війни в Україні. І це вже не перший раз, коли вони допомагають доставляти нам допомогу, а також надають гуманітарну допомогу нам. Є різні речі, тобто це одяг, це каремати, також є візочки і також є продукти харчування, які знаходяться зараз в автівках, які зараз розвантажують. Вантаж в Україну доправили завдяки польським волонтерам. До слова, зараз чимало людей зі всього світу хочуть допомогти Україні. І зазвичай саме з транспортуванням виникають проблеми. Тож представники польського центру логістики частково перейняли це завдання і допомагають у перевезенні гуманітарних вантажів. Самий головний проблем зараз в Польщі з логістикою, тому що багато машин ждет на таможнях, ніяк приїхати. Никак загружать. Много людей, которые хотят помогать Украине, собрали груз. У них нет денег на то, чтобы его отправить. Нет денег, чтобы покупать продукты желания. И мы, как August Mission, взяли на себя эту роль, что платим деньги за логистику, привозим. У нас есть наши бусы, которые мы развозим допомогу. Окрім гуманітарної допомоги американської організації, вантаж надіслали й волонтери з міста Вроцлав. Ми не вперше вже отримуємо від міста Вроцлав, від фундації, від ксьондзів допомогу. Це вже п'ятий чи шостий раз. Це тільки частина допомоги, яка ще буде довозитись, тому що зараз з перевізниками і з паливом є проблеми, тому ми будемо поступово довозити. Тому хотіла би подякувати безпосередньо всім, хто долучився, і фонду «Україна», і особисто хотіла би подякувати нашій хмельничанці Тетяні Козловій, яка формувала, яка збирала, яка переймається. Такий важливий та необхідний вантаж вагою близько 5 тонн місцеві волонтери розвантажили за декілька годин. За декілька годин ми розвантажили декілька машин такого необхідного грузу, який якраз вчасно прибув, враховуючи загострення на сході нашої країни, враховуючи те, що російські мародери ніяк не можуть зупинитись в намаганні захопити нашу країну. Ця допомога, яка в найближчий час надійде людям, дуже важлива, критично необхідна і буде доставлена вчасно. Підтримка друзів за кордону у такі часи є надзвичайно важливою, адже саме разом ми незламні.